Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми з вами розбираємо дуже важливу тему – це збереження біорізноманіття. І маємо сказати, яке ж все ж таки має значення наука для збереження біорізноманіття. Ми вже почали з вами цю розмову в частині першій, а тепер це вже заключна частина. Сьогодні з вами я, Безуська Олега Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. Отже, починаємо. Природоохоронні території. Ось треба сказати, що це один з таких найбільш вдалих заходів для того, щоб зберегти біорізноманіття. Отже, охорона і відновлення занесених до Червоної книги видів здійснюється різними способами. Зокрема, створенням різноманітних природоохоронних територій – це і заповідників, заказників, національних парків, пам'яток природи. Вони є національним надбанням і діють відповідно до закону України про природно-заповідний фонд. Цей закон був ухвалений ще в 1992 році. За цим законом до природно-заповідного фонду України належать ділянки суходолу і водойм, природні комплекси і об'єкти, яких мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну та іншу цінність для збереження різноманітності ландшафтів, генофонду, видів, підтриманню екологічного балансу. Ось ми можемо тут подивитися природоохоронні території України, до яких належать і парки, і заповідники України. І ми бачимо, що національних природних парків 53, 19 заповідників і 5 біосферних заповідників на території України. І ось такими різнокольоровими такими кружечками позначені ці природоохоронні території України. Дуже велике значення має і створення екологічної мережі України. Відповідно до закону України про природно-заповідний фонд, номер 2456-12 від 16 червня 1992 року Україна бере участь у міжнародному співробітництві в галузі охорони і використання територій та об'єктів природно-заповідного фонду на основі таких багатосторонніх та двосторонніх міжнародних угод. Вже в цьому законі було зазначено наступне. Природні території та об'єкти, що підлягають особливій охороні, утворюють єдину територіальну систему і включають території та об'єкти природно-заповідного фонду. Це курортні та лікувально-оздоровчі, рекреаційні, водозахисні, полезахисні та інші типи територій та об'єктів, що визначаються законодавством України. Концепція збереження біологічного різноманіття України зазначено, що серед основних напрямів діяльності у сфері збереження біологічного різноманіття є створення національної екологічної мережі з метою відновлення природних середовищ існування дикої флори та фауни, покращення стану збереження окремих компонентів біологічного різноманіття, зміцнення екологічних зв'язків та цілісності екосистем. Ключовими територіями екомережі є наступні. Це території і об'єкти природно-заповідного фонду, це водно-болотні угіддя міжнародного значення, інші території, у межах яких збереглися найбільш цінні природні комплекси. Насамперед, це регіони Карпат, Кримських гір, Донецького кряжу, Приазовської височини, Подільської височини, Полісся, витоків малих річок, окремих гирлових ділянок, великих річок, прибережно-морської смуги континентального шельфу. Є ще і поняття буферних і сполучних територій екомережі.
Перелік буферних зон екомережі буде включати території навколо ключових територій екомережі, про які ми вже сказали. Так? І вони запобігають негативному впливу господарської діяльності на суміжних територіях. Перелік сполучених територій екомережі включає три широтних природних коридори, що забезпечують природні зв'язки зонального характеру. Також до сполучених територій екомережі відносяться і меридіональні екокоридори, просторово обмежені долинами великих річок Дніпра, Дунаю, Дністра, Західного Бугу, Південного Бугу, Сіверського Дінця, які об'єднують водні та заплавні ландшафти, шляхи міграції численних видів рослин і тварин. Ну, ось тут ми бачимо з вами ось ці широтні коридори і меридіональні коридори. І вони ось таким чином охоплюють найбільш цінні території України з точки зору збереження біорізноманіття. Мережа об'єктів охорони природи в Україні включає 56 національних природних парків. Серед них Шацький на Волині, Яворівський, Сколівський, Безкиди в Львівській області, Синевір у Жанській, Закарпатській області, Карпатський в Закарпатській та Івано-Франківській області, Подільські Товтри в Тернопільській області, Гуцульщина в Івано-Франківській області, Вижницький в Чернівецькій області, Деснянсько-Старогуцький в Чернігівській області, Святі Гори на Донбасі і Азово-Сивацький в Криму. 5 біосферних заповідників. Це насамперед Карпатський, який об'єднує 6 окремих ділянок на території Закарпатської та Івано-Франківської областей. Це Асканія Нова в Херсонській області. Чорноморський, який складається з 4 ділянок, розміщених на території Херсонської області. Дунайські плавні в Одеській області. Чорнобильський радіаційно-екологічний заповідник це в Київській області. Ну і також ще 19 природних заповідників, серед яких і Поліський, Ростуччя, Медобори, Горгани, Древлянський, Канівський, Дніпровсько-Орільський, Єланицький степ, Рівненський, Черемський, Луганський, Український степовий, Михайлівська цілина, Казантипський, Опуцький, Карадаський, Кримський, Ялтинський, Гірсько-Лісовий і мис Мартьян. Сьогодні, коли ми перераховуємо ці назви, чесно кажучи, ну, дуже тяжко стає на душі, на серці, тому що значні втрати вже понесла Україна. І, на жаль, на частині цих природно-заповідних територій. Коли розкрадаються вже тварини з Асканії Нової, це просто жах. От. Тобто та навала, яка зараз терзає Україну, вона знищує все. Але ми маємо пам'ятати, що ми повернемо всі ці території і маємо відновити, бодай, той стан, який був до цієї страшної війни. Ну, а тепер ми переходимо до Смарагдової мережі України. Смарагдова мережа України, Emerald Network, українська частина Смарагдової мережі Європи. Вона розробляється вже з 2009 року. Мережа Емеральд, Смарагдова мережа. Це мережа, що включає території особливого природоохоронного інтересу. Мережа Емеральд проєктується в державах, які є сторонами Бернської конвенції, а таких держав 26. У країнах Європейського Союзу на виконання Бернської конвенції створюється мережа «Натура-2000», яка проєктується за аналогічними принципами, що і мережа «Емеральд», але використовує юридичні і фінансові інструменти Європейського Союзу. Україна є стороною Бернської конвенції також. Ну, ось тут ми бачимо з вами карту України, де позначені
уже ті території, які війдуть до так званої смарагдової мережі. Тут і затверджені території, позначені зеленим кольором, і території, затверджені за пропозицією авторів цієї карти, і номіновані Україною до затвердження. Для затвердження. Це вже синім позначено. Ось ми бачимо, що на сході таких більше всього, а вже затверджені території, вони знаходяться в західних областях України, ну і в цій частині центральної, і ось ми бачимо Крим і південь України. Заповідники. Що ж це за території такі? Заповідники. Можна сказати, що заповідники – це територія або акваторія, на якій зберігається в природному стані весь її природний комплекс. Вища форма охорони природних ділянок, що мають наукове значення, ми сьогодні кажемо про наукове значення також, як типові і рідкісні ландшафтні утвори. Місця існування рідкісних і цінних тварин, тобто діяльність заповідників, вона спрямована саме на збереження генофонду рослин і тварин. Заповідники повністю вилучено з господарського користування. Будь-яка діяльність, яка не пов'язана з виконанням покладених на заповідники завдань, вона є забороненою. Заповідники є науковими установами, де проводяться дослідження структури і функції первинних біогеоценозів, які дають змогу розробляти заходи щодо використання біогеоценозів у різних природно-географічних зонах і ландшафтах, щоб домогтися їх максимальної біологічної продуктивності та щодо створення штучних ландшафтів з оптимальним природним оточенням для життя людини. Національні парки. А що ж це за території такі, так? Це категорія природно-заповідного фонду в Україні та світі. Це територія зазвичай визначена у законі та у державній власності, що охороняється від більшості видів людської діяльності. Більшості, не на 100%, а більшості видів людської діяльності та забруднення. Національний парк є природоохоронною територією категорії 2, згідно з визначенням Міжнародного союзу охорони природи, МСОП так званий, так, ось тут абревіатуру ми з вами бачимо. На відміну від заповідників та природних резерватів, це де заборонена майже будь-яка діяльність людини, однією з цілей створення національних парків є відпочинок. Тому вони дозволяють відвідування туристів та перебування на своїй території, але за певними умовами. Тобто є обмеження все ж таки користуванням цими територіями. У перші дні 2022 року президент України Володимир Зеленський підписав 6 указів, які стосуються розвитку природно-заповідного фонду України. І, зокрема, було створено 3 нових національних природних парки. Це Холодний Яр, Пуща Радзивіла та Куяльницький. Ось тут на карті ми бачимо, де розташовуються ці нові національні парки. Пуща Радзивіла, 24 тисячі гектарів, Національний природний парк Холодний Яр, 6,8 тисяч гектарів, і Куяльницький, 10,8 тисяч гектарів. Є ще категорія заказників, вилучені зі сфери господарського користування території чи акваторії, на яких упродовж кількох років або постійно в певні сезони чи впродовж року охороняються окремі природні комплекси або окремі види рослин чи тварин. Використання з господарською метою інших природних ресурсів заказників дозволяється, якщо це не завдає шкоди об'єкту охорони. Тобто, якщо все ж таки ми йдемо від заповідників національних парків і заказників, то все більше і більше ми можемо мати можливості відвідувати заказники, навіть користуватися деякими природними ресурсами, але не завдаючи шкоди об'єкту охорони.
Заказники створюються для відновлення або збільшення кількості промислових тварин. Це можуть бути мисливські заказники, створення сприятливих умов для птахів під час гніздування, линяння, міграції, зимівлі. Це так звані орнітологічні заказники, охорони місць нересту риб, іхтіологічні заказники, збереження особливо цінних лісових масивів, лісові заказники, окремих ділянок ландшафту, які мають велике естетичне, культурне або історичне значення. Це так звані ландшафтні заказники. За значенням заказники поділяють на загальні. Вони організовуються за рішенням Кабінету міністрів України і місцеве за рішенням облради. Ось заказники загальнодержавного значення, їх 16 категорій, яких це гідрологічний, лісовий, ландшафтний, орнітологічний, загальнозоологічний. Ну ось, наприклад, ми можемо з вами зараз трошечки дізнатися про журавлиний заказник. Це орнітологічний заказник загальнодержавного значення в Україні. І розташований він у межах багатостраждального Сумського району Сумської області, біля селища міського типу Низи. Площа 258 гектарів і заснований він аж в 1972 році. Створений на території Низівського лісництва з метою охорони постійних місць гніздування рідкісного в Україні птаха сірого журавля. А сірий журавель, між іншим, він занесений до Червоної книги України. Заказників місцевого значення багато і дуже багато, і створюються все нові і нові, навіть під час війни, як ми з вами трошечки наприкінці нашої зустрічі познайомимося з такими заказниками. Категорії заказників міського значення – це ботанічний, гідрологічний, ландшафтний, лісовий, іхтіологічний, орнітологічний, загальнозоологічний. І ось ми бачимо тут і в кількісному відношенні, це, я ж кажу, це не останні цифри, бо навіть під час війни створюються і нові заказники місцевого значення. Один з таких заказників, ну, мені хотілося, щоб ми з вами познайомилися з ним, це Катеринівський заказник. Це одне із 100 чудес природи України, як і його побратим. Сусід – Бурлуцький заказник, що розташований біля сіл Катеринівка та Рогозянка Великобурлуцького району Харківської області. Теж дуже потерпає ця область зараз під час війни. Це загальнозоологічний заказник державного значення був створений раніше, ніж попередній, який ми з вами розглядали. Так? І створений був в 1977 році, в період, коли оформлювалися і інші сусідні природоохоронні території. Його площа 527 гектарів. Ця місцевість відома своїми ділянками ярожно-балкової системи, на яких мешкає степова лучна, водно-болотяна фауна та флора. Окрасою заказника є річка Нижня Дворічна, верхів'я якої полюбляють рідкісні тварини. І найбільш відомим місцевим звірком є бабак. Популяція цього виду близько 10 тисяч особин була. Разом з Бурлуцьким заказником ця територія є найбільшим скупченням бабаків в Україні, де вони охороняються. Крім цього реліктового звірка, є ще тварини, які занесені до Європейського червоного списку. Серед них перегузня або перев'язка звичайна, сліпак звичайний. До Червоної книги України занесений лунь степовий, мишівка степова, тушкан великий і тхір степовий. Ось ми можемо з ними ось так познайомимося. Ось найголовніший представник – це бабак, це перев'язка, сліпак, лунь, мишівка, тушкан і тхір. Ось тут ми бачимо з вами цих чудових тварин.
Є на цій території і рослинні представники, які теж внесені ось до Європейського червоного списку, занесений астрагал шерстисто-квітковий. Ось він, подивіться, який гарненький. Да? От. До Червоної книги України брандушка різнокольорова занесена, сон чорніючий, ковила волосиста. Ось ми бачимо і брандушку, і ось цей сон, і ковила. До Зеленої книги України занесені угрупування цієї ковили волосистої. До регіональних списків рідкісної флори ломеніс цілолистий, льон жовтий, осока низька і цибуля жовтіюча. Ростуть також і лікарські рослини, це і дереві звичайні, пижма звичайна, чебрець маршалів, цмин піскуповий. Тобто багато видів, які дійсно є надзвичайно і цінними, і гарними, і дуже тими вразливими видами, які дійсно потребують таких заповідних уже територій. Так? Є ще поняття пам'ятки природи. Це окремі невеликі за площею природні об'єкти, що мають, знову-таки, на першому місці, наукове, культурне, історичне або естетичне значення, функціонують за заповідним режимом. Це місця поширення рідкісних видів тварин або рослин, деякі лісові масиви, скелі, унікальні водойми, водоспади тощо. В Україні налічується близько 120 пам'яток природи державного значення. Наприклад, Червоногородський водоспад на річці Джурин Тернопільській області. Ось ви можете бачити фотографію цього водоспаду. Баранічі лоби на річці Уж. Ось такі камені великі, да, в Житомирській області. Ну, а це гора Кішка в Криму. Крим все одно наш. Ботанічні сади і зоологічні парки. Вони відіграють особливу роль у здійсненні природоохоронних заходів. В Україні 18 ботанічних садів загальнодержавного значення і 8 місцевого, а також 7 зоологічних парків, які створюються для вивчення, збереження, акліматизації і ефективного господарського використання рідкісних та інших видів, як місцевої, так і світової фауни і флори. Але головне призначення їх – проведення освітньо-виховної роботи, формування населення дбайливого ставлення до природи. Найстаріший серед них ботанічний сад Харківського національного університету імені Каразіна, який було створено ще в 1804 році. Найбільшу площу займає Донецький ботанічний сад – понад 275 гектарів, а найбільша колекція видів рослин у Нікітському ботанічному саду – понад 15 тисяч видів. Найбільше видів тварин у Миколаївському зоопарку – понад 370. Ось тут ми можемо бачити знову такі фотографії з цих ботанічних садів і зоопарку. І ще раз хочу підкреслити, що і Харків, і Донецьк, і Крим, і Миколаївка, які Миколаїв, слава Богу, не окупований. Але всі ці окуповані території нам треба буде, і нашим дітям треба буде відновлювати. І буквально два слова хочу ще додати про нові об'єкти Природно-заповідного фонду України. І ось в Київській області наприкінці лютого 2024 року було затверджено ландшафтний заказник місцевого значення «Змієві вали» біля села Пашківка. Ландшафтний заказник місцевого значення «Змієві вали» біля села Завалівка. Ботанічна пам'ятка природи місцевого значення «Макарівський курган». Ботанічна пам'ятка природи місцевого значення «Різнобарвна».
ботанічна пам'ятка природи місцевого значення, група вікових дерев, садиби графа Ксаверія Браницького, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення, черешня лісова щириця, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення, білогородський вал. Тобто, незважаючи на те, що зараз дуже важко, незважаючи на те, що у нас в країні йде війна, але все одно ми маємо дбати про наше багатство. А наше багатство – це та частина біорізноманіття планети, яка саме знаходиться у нас на території України. Отже, я дякую вам за увагу. І якщо ця інформація була для вас не лише цікавою, а й корисною, то не забувайте підписуватися на наш канал. Ну і до нових зустрічей. Ми майже завершили уже цикл зустрічей, присвячених біорізноманіттю. Залишається лише одна, я так сподіваюся. Ми маємо познайомитися ще із основними такими конвенціями, міжнародними документами, які Україна має втілювати в життя. Отже, до побачення.